Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Тернополі стартувала «Студреспубліка-2019». Футбольні клуби «Нива» та «Львів» зустрілися на товариському матчі в Тернополі. Мультифестиваль «Студреспубліка» стартував у Тернополі. Участь у ньому беруть студенти із трьох університетів Тернополя – економічного, педагогічного і технічного. У кожній команді 10 людей. Впродовж доби вони мають знайти вирішення проблеми міграції українців за кордон і представити свої ідеї. Ми знаходимося біля Центру дозвілля і молодіжних ініціатив імені Довженка у Тернополі. Цього року тут відбувається фестиваль «Студентська республіка». Представникам з трьох команд розповідають про «Студреспубліку», озвучують програму фестивалю, ознайомлюють із цьогорічною темою. Цього року темою є суб'єкт модернізації, відповідальність покоління залежно від регіону. Цього року це Тернопіль. Програма розрахована на 2 дні. Сьогодні зібралися представники команд. Не в повному складі, тому що я сказав, що ми йдемо технічний прогрес. Зараз ми створюємо групу Viber'і, і в нас є 3 робочі групи. Кожна команда буде опрацьовувати цю свою, чи вони будуть збирати, чи вони будуть шляхом Viber'а, чи, ну, тобто технічний прогрес це можна на дистанційну. Студент-історик Михайло Боднар на «Студреспубліці» вдруге. Ми будемо своєю командою старатися реалізувати проект. Ми фактично сьогодні ознайомилися, подивилися, і фактично протягом сьогоднішнього, завтрашнього дня ми будемо думати, що ми можемо запропонувати і було б актуальним для наших студентів сьогодення. Учасники знайомляться, збирають свої команди у соцмережах, працюватимуть над завданням до завтра. Маємо якось всі разом об'єднатися, вирішити, хто стане мером студентським. І парламент має бути студентський, а також всі разом якісь збирати проекти, організовувати, пробувати. Я прийшов, послухав, подивився. Ну, це досить таки цікавий проект. І до того всього, що нам сказали, що ми маємо робити, я буду вже відповідально ставитись. То в нас, щоб цю міграцію зупинити, нам потрібно першим ділом це підвищити зарплати, і по-друге, це якось зробити так, щоб ціни в нас не підвищувались. Завершиться фестиваль «Студреспубліка» завтра, 29 червня. Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини. Завтра на фестивалі відбудуться вибори нового студентського мера та магістрата. Фестиваль «Студреспубліка» у Тернополі організовують 20 років поспіль, повідомив організатор Володимир Заворуха. Нічиєю з рахунком 0-0 завершився матч між футбольними клубами «Нива» та «Львів». Як повідомив прес-секретар «Ниви» Андрій Тихий, це була товариська гра. Команди зустрілись о 17-й годині на тренувальній базі «Ватра» у Тернополі. Перший наш товариський матч на тренувальних зборах, в принципі, для суперника також перший матч. Перша така перевірка, перша готовність до сезону. Тут, ну, товариський матч, звичайно, результат тут не йде на першому місці. Найголовніше перевірити свої фізичні якості, кондиції, переглянути в дії новачків. Загалом на тренувальних зборах ми зіграємо 5 матчів, це перший з них, попереду ще 4. Останній матч відбудеться 20 липня, а вже 27 липня стартуємо з чемпіоном другої ліги. Вже офіційні матчі будуть новий сезон. У ці хвилини предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній закладає наріжний камінь під будівництво Свято-Воскресенського храму в Тернополі, повідомив завідувач канцелярії Тернопільської єпархії Православної церкви України протоієрей Володимир Зубілевич. Блаженніший Епіфаній проведе чин освячення наріжного каменя новобудованого храму на перехресті вулиць 15 Квітня і академіка Сахарова. Перебуватиме предстоятель на Тернопільщині 2 дні. Завтра відбудеться богослужіння в урочищі Зимно біля села Будаки з Баразького району. Там відбувся бій української повстанської армії. І блаженніший там відслужив святу літургію, потім відбудеться літія за загиблими новопільцями і освячення хреста. Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній приїжджає на Тернопільщину вдруге. Перший його візит був у квітні, під час якого блаженніший відслужив літургію у храмі святих мучеників Бориса і Гліба, що на Білогірській. У ці хвилини в приміщенні Палацу культури «Березіль» у Тернополі розпочинається засідання окружної виборчої комісії номер 163. Це третє засідання комісії. Про те, що сьогодні на порядку денному, розповів голова комісії Юрій Гумен.
на сьогодні там прийняття присяг членів комісії, тому що окремі політичні партії відкликали, поставили нових. Ми повинні узаконити їхню роботу. Затвердження реєстрації офіційних спостерігачів від Всеукраїнського громадського об'єднання «Опора», внесення змін до постанов комісії, які були на попередніх засіданнях, питання публічної закупівлі матеріалів обладнання для роботи комісії та виборчих комісій, графік чергувань членів комісії і розподіл обов'язками між членами комісії. Дільничні виборчі комісії ще не створені. Їх склад мають затвердити до 5 липня. Позачергові вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня. Близько 50 експонатів представили в Державному обласному архіві на виставці, присвяченій 23-річчю Конституції України. Це документи про український конституційний процес, розповів директор архіву Федір Полянський. Серед експонатів – видання про Конституцію Пилипа Орлика, польські конституції, інформація про людей, які долучилися до створення державних документів, аналіз Конституції СРСР членами ОУН. Серед документів – спогади одного з авторів сучасної Конституції України Михайла Ратушного, розповів Федір Полянський. У нас є унікальний документ, який свідчить, власне, скажімо, описує ті події. Один з, скажімо, авторів Конституції, народний депутат України того скликання, Михайло Ратушний. І він ексклюзивно надав, скажімо, спогади, де він чітко розписав, і можемо навіть окремі так проаналізувати, яким чином це відбувалося. День Конституції України – державне свято, яке відзначають 28 червня. У цей день 1996 року депутати Верховної Ради ухвалили Конституцію України. Це сталося на 5-й рік після проголошення незалежності. Народні обранці працювали 23 години без перерви – з 27 на 28 червня. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалих вихідних, гарного завершення вечора. Наші сюжети ви можете переглядати на сайті або Facebook-сторінці UA Тернопіль. На все добре!